алейкум, хайрлы шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая Буты в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдер Муждабаев. Есть такое. Салям алейкум, Гульсум, салям алейкум все, кто нас смотрит. Мы продолжаем наш марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая Буты в эфире. Уже я не помню, какой день, может, Гульсум считает. Вот. Но для меня эти дни как дежавю. Мы живем в дежавю. Фильм такой, помните? Второй год подряд в одни и те же дни мы делаем одно и то же. И это не очень смешно, конечно, особенно для наших зрителей в Крыму. Но еще маемо то маемо. Мы пока не видим никакой реакции со стороны какой-либо власти в Украине на прямое указание Европейского парламента в 60-й статье резолюции об ассоциации ЕС с Украиной, в котором прямо написано о том, что значит, должна делать украинская власть в связи с поддержкой телеканала АТР, с системной поддержкой нашего телеканала. Ни системной, никакой нет. Нас по-прежнему пытаются обхитрить, перехитрить, что-то такое сделать. Мы на это не реагируем, мы в эти игры не играем. И как бы мы не тот телеканал, который снимает какие-то ролики. Да? Мы занимаемся тем, что показываем борьбу нашего народа, коренного народа Украины в оккупации. Вот мы немножко другое, видимо, не совсем понятно, или наоборот хорошо понятно некоторым нашим чиновникам, которые зачем-то делают так, как они сейчас делают, то есть игнорируют даже прямые европейские директивы, которые в постановлении о евроинтеграции содержатся, то есть и это даже все равно. Но окей, все равно так все равно. Мы продолжаем нашу борьбу, а ваша репутация — это ваша репутация, как бы вы за нее, ну, к сожалению, имеет она общее с репутацией страны, но вы за нее отвечаете, а не я, и не Гульсум Халилов. Гульсум, продолжай. Действительно, вот как Айдер отметил, мы уже третью неделю, как на телеканале АТР, ведем марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Майя Буты в эфире, и сотни людей поддерживают нас, кто отправляет нам видеоролики, где высказывает свои слова поддержки телеканалу АТР, кто помогает финансово, отправляет деньги на счет телеканала АТР. Мы вчера говорили об этих людях, и вот сегодня, кстати, мы хотим сказать о других, кто нас сегодня поддержал, будем продолжать говорить на протяжении всех наших эфиров. В частности, сеть ресторанов крымстарской кухни «Мусафир» устроила такую вот акцию «Съешь чебурек, поддержи АТР». И, как сообщили в ресторане «Мусафир», вчера приготовили и съели почти 1000, да, чебуреков, Это если не огромное ошибаюсь. количество, Да. и это И прекрасно вся совершенно. дневная выручка, как сказали в ресторане «Мусафир», пойдет на поддержку Я нашего хочу телеканала и вещания на Первом полуострове. отдельно сказать коллективу и владельцам, и коллективу, и всем до одного, кто работает в сети ресторанов «Мусафир», их 3. Вот, один на Богдана Хмельницкого 3Б, другой на Саксаганского, по-моему, 57Б, третий на улице, забыл название, можете загуглить, вот, третье кафе открылось. Но все они, Ну, эти на да, Палаццо спорта. да, В районе Палаццо. все три этих ресторана, они очень такие четко крымско-татарские, они не вычурные, они такие очень стильные, в них все очень-очень гостеприимно, в них всегда вежливое обслуживание, и в них всегда тебе рады, и это очень большие патриоты, они всегда поддерживают крымско-татарский телеканал ЭТР во все перипетии, какие бы мы ни попадали. Это люди, которыми я на самом деле по-серьезному горжусь всеми, начиная от учредителей и заканчивая официантом, девушкой, которая встречает, как это называется, прекрасные гостеприимные люди. Вот все были бы такие в нашей стране. Ну и не зря, знаете, рестораны «Мусафир» во всех рейтингах международных и украинских одни из первых мест занимают, если вообще не первые, в своего как бы ранга направления кафе в Украине. Ну, понятно, что это все из-за оккупации, что это кафе изначально был Бахчисарайское «Мусафир», но вот так, из-за того, что пришлось эвакуироваться людям, но крымские татары, что бы ни делают, они делают хорошо, стараются делать хорошо. Это как раз тот случай, я еще раз от чистого сердца вас благодарю, ребят, вот всему вашему коллективу. Просто чахсал.
Айдармен да Крым татар тілінде де тешеккүр етмеге білдірмек істеймін. Диляра ханым Сейтвелиеваға ве іште Мусафир ресторанларының мудирлеріне чоқ сағылыңыз бөктен бөк тешеккүрлер бізлерге ярдым ве дестек бергенлеріңіз үшін ве сіздің Facebook сайфенізде затен yazғанларыңызны біз чоқтан көрдік, оқыдық ве сіз айтқаныңызға көре қатенде біз япмасақ кем япажақ. Бүгін ойлы бір вазиетке қалдық ки Қырым татар халқы үшін базы бір әрекетлеріні біз япмасақ, шықсен еркес япмаса ки АТР телеканалы, бұл Қырым татар халқының телеканалы. Қырым біздің келешегіміздің ве ижғал етілген топырақларының азат етілуінің бір әлеті ола. О себептен бұл сіздің yazған сөздеріні сақат әнде чоқ қиметлі бөктен бөкте шекурлеріні білдіреміз. Чоқ сақ олыңыз Мусафир ресторанының мудирлері, вечалышанлары, хадимлері вейляхли бөктен бөкте шекурлер. Присоединяйтесь к нашим эфирам. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Смотрите нас на нашем YouTube-канале, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Можете видеть все наши программы, туда мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну и мы есть на Patreon, подписывайтесь на наш Patreon, станьте частью большой семьи телеканала АТР. Сегодня ваша помощь, как моральная, так и материальная, для нас чрезвычайно важна. Чох сағолныз. Ну что ж, сегодня вот... У нас гость есть. Да, у нас есть гость. Да. Мария Мезенцева, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», глава украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы. Пани Мария, вітаємо вас. Добрый вечер, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Пани Мария, ну что ж, мы хотели с вами начать нашу беседу со следующего информационного сообщения. Сегодня Верховная Рада Украины, вы и ваши коллеги, народные депутаты, обратились в международные институты с призывом осудить российскую аннексию Крыма и нарушение прав человека на полуострове. У нас есть цитата из этого постановления. Давайте вместе послушаем и начнем нашу беседу. Посилити політико-дипломатичний та санкційний тиск на державу-окупанта до повного припинення ним збройної агресії та відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаного державного кордону, продовжувати політику невизнання спроби анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Вы обратились к таким организациям, как Организация Объединенных Наций, Европейский парламент, Совет Европы, ОБСЕ, НАТО, ЧЕС, правительством, парламентом государств мира. Какую реакцию вы ждете? Ще раз добрий вечір. Дякую за запитання. Ну, як ви бачите, український парламент голосував цю постанову якраз в день важкий для України, в день сумний для України, коли ми відзначаємо річницю так званого референдуму по Криму. Ми вже, як очільниця, напевно, ПАРЄ, якщо ви дозволите, прокоментую цю новину і цю постанову, ми очікуємо, ну, скажімо так, ми очікуємо подальшу підтримку, але це, якщо можу переформатувати питання, це кроки до наших дій. Що ми повинні зробити в рамках Парламентської асамблеї Ради Європи? Що ми повинні зробити на інших міжнародних майданчиках, щоб знову змусити наших міжнародних партнерів, наших колег-парламентарів, міністрів закордонних справ різних країн світу, які досі нас підтримують, не відвертатися від питання Криму. Для цього була створена Кримська платформа, яку ми розгортаємо на різних майданчиках, наприклад, як і Парламентська асамблея, яка налічує 47 національних делегацій по всій Європі, і не тільки, а також мати чітке завдання для нашого уряду і парламенту по такій міжнародній роботі. Одна людина це зробити не може. Тобто ми говоримо, що це спільні зусилля, спільна програма президента України, уряду і парламентарів, які є делегатами перелічених вами гульцум міжнародних організацій і майданчиків. Я маю таку інформацію, що списки і 4 пакети санкцій, які накладаються, наприклад, від
від Європейського Союзу, від наших партнерів можуть бути також переглянуті не на користь України в сенсі індивідуальних санкцій. Це от буквально нещодавна інформація з зустрічі з нашими міжнародними партнерами. Що ми повинні робити? Ми однозначно повинні просувати майданчик Криму як півострова, який об'єднує нас, парламентарів, інших колег, наприклад, по парламентській асамблеї Ради Європи, як магніт, який захищає фундаментальні засадничі основи Ради Європи. Це захист права людини. Для цього ми зараз, скажімо так, відновили той інструмент, який є не новим, але дуже важливим. Це роботи з громадськими організаціями, які займаються правами людини на окупованих територіях. Ну, сьогодні ми конкретно говоримо про Крим. Їхні експертизи, які оновлюються кожного місяця. І, наприклад, ми розуміємо, що цього року ми очікуємо доповідь ісландської колеги з парламентської асамблеї Ради Європи саме по Криму. Звідки вона може отримати інформацію, якщо, наприклад, Росія не допускає міжнародних спостерігачів за міжнародними правилами перетину саме на умовах української сторони? Звідки ця парламентарка зможе дістати інформацію, якщо не від нас? Тому, все, що ви перелічили, це в принципі такі формалізації нашої роботи на міжнародній арені. Але хочу сказати, що кожен парламентар, кожен, хто працює в Міністерстві закордонних справ, і також по відповідному напрямку в Офісі президента повинні зробити свою роботу для того, щоб ця декларація, ця постанова, вона була робочою. Я дуже дякую вам, Саїдар Мождабаєв, співведучий Гульсум Халілової. Марію, дуже дякую вам, вашим колегам, за те, що ви робите. Це насправді важливо. Нагадувати голосно про Крим. Але ж в мене є таке одне протиріччя, яке хочу з'ясувати там в співбесіді з вами. Ви один із адресатів цього звернення – це Європарламент. Я правильно почув? Адресати цього звернення, ви маєте на увазі цієї постанови? Постанови, вибачте, так. Так, ви теж наші колеги в Європарламенті, в парламентській асамблеї, ОБСЄ, НАТО, ПАРЄ, абсолютно всі організації, з якими ми співпрацюємо, так. Європарламент – це парламент Європейського Союзу, це інституція Союзу, до якого ми прямуємо просто за Конституцією. Те, що записано в Конституції, так, абсолютно. І ось ми просимо, щоб на нас звертали увагу, щоб нас всіляко підтримували тощо. І це абсолютно чітко, правильно. Я просто щиро вам кажу за це дякую. І вашим колегам. Дуже дякую. Тешекюрла, Райдер. Так, Ого, так. Да. Справа в тому, що якраз, я зараз включаюся якраз зустрічі з нашими міжнародними партнерами, які представлені в Україні, які постійно підтримують нас. І хочу сказати, що для того, щоб ми не створювали такої, думки про те, що Україна постійно про щось просить, постійно кудись звертається, ми повинні виконувати наше домашнє завдання. Воно полягає не тільки в розтлумаченні ситуації в Криму, в окупованому Донбасі, але й у внутрішніх реформах нашої держави. Для того, щоб відвоювати розуми тих людей, які, на жаль, зараз не з нами, але вірю всім серцем, що вони колись будуть з нами, і ці території, в тому числі разом з громадянами, яким вони належать. Нам треба робити домашню роботу, а це ті відомі реформи, які повинні нарешті закінчитися. Вірю в те, що всі парламентарі працюють над цим незалежно від партійної приналежності. І це якраз ми бачимо дуже часто по таким важливим законопроектам на табло, коли вони голосуються 300 голосами плюс, як було і сьогодні з цією постановою. Ні, це дуже круто, правда, різні фракції, але ж я просто хотів конкретно запитати, я не знаю, чи ви бачили, чи ні, напевно бачили статтю, багато є реформ, складних, довготривалих, а є прості речі, на які просто наші партнери, саме Європейський парламент, буквально днями нам вказує, так, це 60 стаття постанови про
угоду ЄС з Україною, яку я зараз просто процитую, не всю. Там багато є зауважень таких, ну, непозитивних на наш бік, на бік нашої держави. Але ж конкретно, що стосується телеканалу АТР, як звертаються до України, до нашої влади, в тому числі до вас, європейські парламентарі, до яких ви зараз звертаєтеся, в тому числі. Європарламент, я цитую, наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. Тут крапка, кома, але ж я просто, ну, це що нас стосується, нашої проблеми. Але ж я доповідаю вам, як голові делегації в ПАРЄ, що за ті дні, що пройшли, жодна людина з української влади не поцікавилася, скільки ще днів може працювати телеканал з такими боргами. Не за нашою виною вони створилися колись. Ось, і чому, ну, тобто, сучасна ситуація з каналом АТР, вона геть не співпадає з тим, про що турбуються і на чому наполягають наші європейські партнери. Тобто це ані стабільності, ані механізму немає. Тобто може бути, я так думаю, що законодавці європейські, вони мають на увазі деякий чіткий законодавчий самий механізм підтримки каналу АТР, він вказаний прямо, ATR, так? І щоб не було там подвійних трактувань, щоб міністр не міг гроші там з одного там коду перекодувати самотужки на інший, щоб законодавці... Я зрозуміла запитання, якщо дозволите, в мене просто є ще 20 секунд перед тим, як бігти на наступну зустріч. Гульсум є абсолютною, скажімо так, свідком того, що я коментувала це на минулому тижні на вашому поважному каналі, який дуже нам допомагає в сенсі освітлення питань Криму в нашій міжнародній діяльності. І мною вже подане звернення на відповідне міністерство з тлумаченням, з проханням розтлумачити, яким чином бюджетне кодування відбулося таким способом, що у нас зараз за фактом треба подавати на певні конкурси для отримання фінансування. Тобто буду рада поділитися офіційною відповіддю для вашого каналу, як я і обіцяла, свою обіцянку виконую. Для мене це теж інформаційно є важливим питанням, тому що ви з нами працюєте в одній медійній площині. Ну, народні депутати точно не можуть, ну, хтось навіть, ну, певно, є, але не можуть бути власниками каналу. У нас немає таких потуг. І для того ваша робота для нас дуже важлива. Ми знаємо про цей пункт аналізу, це взагалі аналіз нашої імплементації угоди про асоціацію, де говориться про доступ до медіа і про свободу медіа. Тому мною були вчинені кроки в рамках моєї компетенції як народного депутата. Я буду рада поділитися з вами цією офіційною відповіддю. А наскільки треба чекати відповіді? За законом це 10 робочих днів, але впевнена, що оскільки ми використовуємо онлайн-систем СЕДО, це не витрачається 2 дні на поштову доставку, тому мінус 4 дні. Впевнена, що протягом тижня ми отримаємо відповідь. Ну, дякую вам за вашу працю. Подивимося. Я надіюся, що багато свідомих колег патріотичних до вас приєднуються. Дякую. Дякуємо дуже, пані Марія. Марія Мезенцева, народний депутат України, фракція «Слуга народу» и глава украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы была с нами на прямой связи. Ну, мы пока ждем включения следующего нашего гостя. Айдер, а вот пани Мария говорила про домашние задания, да? И вот этот доклад был опубликован в рамках выполнения соглашения об ассоциации с европейским. Это и есть домашнее задание. Но все же, как ты думаешь, сегодня у руководства Украины, у парламентариев, у правительства Украины есть вот эта политическая воля для выполнения этих домашних заданий, которые были указаны в этой резолюции? Или же, как ты думаешь? Ну, я могу судить по каким-то частным случаям. Там, по-моему, по реформам, по всяким судебным и так далее, пока я продвижений не вижу. Но это я не моя отрасль, как бы особых не вижу продвижения, да.
скорее там желания действительного пока нет. Что касается вот канала ТР, просто тоже можем проверить на себе, но если на это не реагирует, значит вполне возможно, что и на другое тоже не реагирует, тем более, что там-то реформы такие долгие и сложные, а здесь вопрос, в общем, 5 минут политической воли. И вот вы можете сказать европейцам, что да, вот что мы можем делать сразу, что в наших силах решить разумно буквально за там, один день, то мы решаем, да, а что вот сложнее, то мы делаем, но у нас есть проблема, там, помогайте нам и так далее. Когда даже элементарные вещи не решаются, ну, наверное, с более сложными вещами скажут, ну, что от вас ждать, если вы такие простые, элементарные, прямые вещи не можете выполнить и сказать, слушайте, ну, мы способны принимать адекватные решения, то тогда чего говорить? И вот на контрасте просто, да, сегодняшнее решение там СБУ об уголовном деле против этого Шарика, так называемого блогера, на самом деле абсолютно шавки российской пропаганды за госизмену. Но вот если так поступать, то наша логика должна быть. И нельзя одной рукой, значит, с русской пропагандой бороться, а другой рукой душить крымско-татарский телеканал. Это не совпадает ни в каком вообще полушарии у здорового человека. Вот и всё. Действительно, вот сегодня вот такая новость очень... Есть у нас гость. Давайте подключим гостя и обсудим следующую новость. Анатолій Подольський, історик, директор Інституту Українського центру вивчення історії Голокосту. Пане Анатолію, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Радий брати. Вітаю вас. Вітаю, дуже приємно вас бачити. Так. Пане Анатолий, ну для начала, как вам ситуация, с которой сегодня снова в очередной раз столкнулся первый крымско-татарский телеканал АТР, когда правительство Украины сегодня нас снова лишает финансирования, оставляя на грани существования? Как вы думаете, почему так происходит? Ну, бачите, мені важко, я не зовсім в контексті, але трохи розумію. Для мене це очевидно, по-перше, і з каналом АТР, і зі ставленням до меморіалізації Бабиного Яру, якщо ви знаєте, для мене це дуже близько. І з іншими культурними гуманітарними проєктами, важливими для українського суспільства, громадянського та держави. Поводження влади просто мене, ну, настільки такий сум, і така, на мій погляд, це не професійність, це абсолютно не безвідповідальність. Ті люди, які називаються державними чиновниками, вони ж мають бути відповідальними. А щоб бути відповідальними, треба любити свою країну, треба бути професіоналом і треба бути не байдужим. А тих характеристик ні в уряді, ні в президенті, ні в адміністрації президента, ні у Верховній Раді я як громадянин, як історик не бачу. А крім того, вже за декілька днів фактично ми будемо казати, що 8-й рік іде неоголошена війна з боку РФ проти моєї країни, проти нашої з вами країни. І сьогодні поточна влада, вона не проявляє політичної волі, не проявляє відповідальності. А канал АТР, а після захоплення анексії півострову, канал АТР, на мою думку, це те повітря свободи, правди, яке треба підтримувати. І якщо українські урядовці, чиновники, поточна влада, да, ми краще взагалі маємо не знати їх прізвищ, вони мають просто професійно виконувати свій обов'язок, а суспільство має спокійно працювати. Але, на жаль, невігластво – це одна з рис поточної влади в Україні. І коли фактично канал АТР, який представляє кримськотатарський народ, кримськотатарську культуру, кримських татар, які абсолютно є симпатиками української суверенності і державності, коли ці речі так поводяться брутально, то це ознака тривожна, безвідповідальна. І українське суспільство, кримські татари, євреї, поляки, росіяни, українці, хто завгодно, хто є, для яких Україна є батьківщиною. Ми маємо протистояти суспільству. Ми в Україні звикли критикувати владу і не боятися влади. І це велике досягнення, да? На відміну від там всяких північних сусідів. Ось. І ми маємо боротися за свободу слова, за все. От. І тому така моя думка. І я ще 2 хвилини дозволю. Можна порівнювати ситуацію. Цього року 80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру, якщо ви знаєте. Так. Там вбили величезну Звісно, знаємо. Так, я знаю, що ви знаєте, очевидно. Київських євреїв і не тільки євреїв.
І мова йде про те, що це меморіал національного значення. Да? Це не єврейська історія, не тільки це історія сучасної України. Це було тут. І ми маємо просто пам'ятати. І тут українська держава має грати першу роль. А що тут відбувається? Ви знаєте, що є дивна приватна фундація, яка називається Меморіальний центр Голокосту Бабин Яр, проросійська, з російськими грошима, з ворожої країни. І вони отримують підтримку від держави. Коли є українська концепція меморіалізації, створена Академією наук України, і виходить так, що українську концепцію підтримує громадськість, державну концепцію, створену на державне замовлення, підтримує громадськість, а приватну проросійську контору підтримує поточний чиновник. І тому я чому про це кажу? Тому що ситуація схожа з каналом АТР. Ми маємо нагадати владі їх безпосередній обов'язок. Якщо вони не мають достатньої кваліфікації, достатньої освіти, не мають відповідальності і їм не болить за Україну, вони мають піти з влади. Отака моя думка. Дякую вам за вашу думку. Ну, тобто, ви думаєте, що якби в нас такий був російський вплив в нашому каналі, да, то нам би простіше було б зараз, да, існувати? Я би, пане Даре, взагалі я радий вас бачити. Ми з вами друзі на Фейсбуці, і я завжди ваше відео, я підтримую вашу таку громадянську позицію. Дякувати Богу, я сам таку позицію маю. Але тут, ви ж бачите, те, що ви казали, це ж просто якась, я не знаю конкретної ситуації зараз, але я вже сказав мою думку. Такий канал, як АТР, якщо це влада українська, вона має підтримувати АТР. Вибачте, це ж не ці 112-й, там, ЗІК, чи як їх там звуть, News One, хочете взагалі забути. Ні, ваша позиція, Анатолію, геть зрозуміла. Якщо це про український канал, державницький канал, тим більше корінного народу, про що тут взагалі сперечатися? Що розмірковувати, що зважувати? Треба підтримувати і тільки просити нас про одне. Більше робити на окупований Крим. Все, і на Україну. Так, я готовий підписатися під кожним вашим словом. Я так і думаю теж. Держава має підтримувати і не заважати, і не впливати а навпаки дякувати, що є такий інформаційний ресурс, який робить багато для ідентичності, суверенності і рятування України. Все, дякую, колеги. Оце я хотів сказати. Від серця вам. Дякуємо. Да. Чохсагул нас пане Анатолій. Анатолій Подольський, історик, директор Українського центру вивчення історії Голокосту, був з нами на прямому зв'язку. Ну а пока наши редактора набирают следующего гостя, я хотела бы продублировать еще раз новости, которые раньше упоминал Айдар Муждабаев. Действительно, сегодня гражданина Украины, блогеру Анатолию Шарию объявили о подозрении по 2 статьям Уголовного кодекса в совершении государственной измены. Часть 1 статья 111 нарушение равноправия граждан в зависимости от их расовой, национальной принадлежности, религиозных убеждений, инвалидности и другие. Часть 1 статья 161. Об этом сообщили в пресс-службе Службы безопасности Украины. И вот сейчас появилось новое информационное сообщение, как сообщают наши редактора. Шария будут подавать в розыск, если он не появится на опрос и не придет на допрос в Службу безопасности Знаешь, я еще Украины. что хочу добавить от себя, нашим зрителям и крымцам, и украинцам. Просто, я, например, смотрел его раз в жизни, этот один из роликов, минуты 3, в принципе, мне хватило, чтобы больше не тратить на это время, но в этом ролике он пытался там унижать крымско-татарский народ, унижать конкретно, оскорблять. Пытался Мустафа Гаджимилева, нашего лидера нашего народа, и он унижал и народ, и через лидера нашего советского диссидента, правозащитника и легендарную вообще украинскую личность и мировую личность, да, он пытался кого-то унизить. Так вот, я не знаю, что там за обвинение, как национальное унижение, да? Статья 111, часть 1, нарушение равноправия, совершение государственной измены, это 1 статья, и 161 статья, это нарушение равноправия граждан в зависимости от их расовой, национальной принадлежности. Да, вот там как раз я рекомендую СБУ, во-первых, спасибо за то, что такое дело открыли, во-вторых, посмотрите его программу, где он там что-то про меня рассказывает и про Джемилева.
и с каким презрением, расистским абсолютно, он там высказывается про крымских татар и про Мустафа Джемилева, который, ну, я же не говорю, что он не заслуживает, понятно, что я после этого не смотреть и никогда не буду не комментировать ничего, для меня этого человека просто нет, у него вообще не человек, да, это некая субстанция там с запахом русского мира, но посмотреть, может быть, это стоит добавить, потому что за это он тоже должен как-то ответить, потому что такое безнаказанно быть не может. Это заслуживает внимания, в том числе и правоохранительных органов, потому что мы коренной народ Украины, и наш лидер — это тоже часть нас. Да. Дмитрий Снегирев, военный эксперт, с нами сейчас на прямой связи. Пане Дмитро, вітаємо вас. Добрий день. Добрый день. Ну что ж, давайте начнем нашу беседу с такого сообщения. Вы наверняка уже видели, знаете, что Анатолию Шарию объявили подозрение по 2 статьям Уголовного кодекса. Как вы думаете, почему именно сейчас и как, собственно, вы восприняли это информационное сообщение? Ви знаєте, ви слушно зауважили, чому тільки зараз. 7-й рік війни, а тільки зараз оголошують підозри. Більше того, СБУ заарештовує в Києві політтехнолога, пов'язаного з проросійськими організаціями. Але з'ясовується одна маленька подробиця така. З 14 по 16 рік він, виявляється, був цілим замміністром інформації самопроголошений ДНР. От в мене запитання, яким чином, власне, починаючи з 16-го року, по 21-й рік він працював в Києві. Причому Служба безпеки знає про те, що він виконував обов'язки міністра інформаційної політики, розпалював, власне, ту ненависть до України в Донецьку, але менше з тим він вільно пересувався містом Києва. І таких випадків він не поодинокий. У мене великі запитання, власне, не до Шарія, а до Служби безпеки України. А чим ви всі займалися всі ці 7 років війни? Чому в Україні досі діє, наприклад, телеканал «Наш», телеканал той самий «Інтер», який там пов'язують знов-таки з проросійськими певними політичними силами? Чому діють інформаційні інші ресурси, друковані, електронні, які ніхто не забороняє? Якщо ви зробили перший крок, робіть і далі крок. Але наразі лунає думка, що, виявляється, телеканал «Наш» хочуть перетворити в інформаційний рупор діючої влади. Перепрошую, так не буває. Якщо заборона стосується всіх без винятку, власне, компаній, пов'язаних з російськими спецслужбами, або компаніями, які продуктують тут російські наративи, то винятку бути не може. І головне, якщо наразі оголошено санкційний список щодо телеканалів Козака, то відповідно має бути і рішення щодо оголошення підозри самому Козаку. Якщо є факти співпраці з тероризмом, будь ласка, на підставі санкційного списку тих, власне, рішень РНБО, робіть наступний крок. Очищуйте політичне поле України від присутності п'ятого елемента. Для мене не зрозуміло, як в Україні вільно діяв Вишинський, якого заарештували лише тому, що треба було когось на когось міняти. Для чого було створювати такі тепличні умови, щоб наразі звітувати про чергову перемогу? От про це треба казати, про те, що в Україні досі не прийнятий закон про іноземного агента, який забороняє, власне, працювати в інформаційному полі структурам, які опосередковані чи афільовані з іноземними спеціальними службами. Тобто запитань більше, ніж достатньо. Але я ще раз наголошую, зробивши перший крок, треба, власне, робити і наступний крок – очищати інформаційний простір України від, власне, присутності російської п'ятої колони. Ну, а як ви особисто, пане Дмитре, вірите в це? Що, ну, тобто 2 кроки вже зроблено, да? Ми це бачимо. Це 3 телеканали, ну, ви сказали про це. І це Шарік. Ну, це серйозні, насправді, кроки. Там, може, і далі буде все добре, ні? Пане, у Шарія ютуб-канал. А ми говоримо про те, що наразі, і причому він працює з Іспанії. А ми говоримо про те, що наразі в Україні працюють цілі телекомпанії, ціла телеіндустрія. І жодних заборон немає.
Працює та газета, яку безкоштовно роздають українцям кожного дня. Поясніть мені, пані Айдар, а звідки, чому СБУ не цікавиться механізмами фінансування? Ну погодьтеся, якщо кожного ранку роздавати газети, для цього треба брати десь гроші. В мене таке питання вже майже 7 років, розумієте? Абсолютно, пане Я Айдар. пишу А про зараз це. одразу ви мене запрошуєте в ефір підтримати кримсько-татарський телеканал, якому не можуть знайти якихось 30 чи 40 мільйонів гривень. Причому це єдиний телеканал, який дає сигнал на анексовану територію. І фактично доносить українське бачення тих подій, які відбуваються на тих територіях. Більше мовників немає. Чому такий опосередкований, вибірковий такий підхід до роботи телеканалів? Ви захищаєте інформаційний простір України, натомість у вас постійно стоїть питання фінансування. Вас намагаються прив'язати конкретним політичним постатям. Давайте абстрагуватися. Є інформаційна безпека і є інші якісь суто кулуарні домовленості. І в цей час жодних питань до вище названих мною телеканалів, інформаційних агенцій з боку, в першу чергу, Департаменту захисту національної безпеки України взагалі немає. Ну, Поясніть тобто, мені, да, яким чином... послідовності ми повної не бачимо. Це я погоджуюсь. Абсолютно, пане Айдер. Тим більше, ну давайте згадаємо, наприклад, є такий полковник того ж Департаменту захисту нацдержавності пан Матковський, який не вилазив з телеканалів Ньюз-1, 112, ЗІК. Перепрошую. Про який захист національної державності тоді мовиться, якщо ці телеканали фактично використовувалися в якості інформаційного прикриття для просунення певних наративів, пане Айдер. Ну, слухайте, ви ж бачили, що всі ці навіть канали, які ви згадали, на всі ходили майже з усіх фракцій. Не тільки з ОПЗЖ, туди ходили там з різних фракцій. Тобто вони легалізовували ці канали, які ось там відразу так раптом стали ворожими. А раніше що, ви не знали, хто там керує і що там просуваються, які там тези? Ні. Але ж от ось ця, знаєте, ця відсутність, ця легковажність репутації, це головна хвороба нашого політикума, на мій погляд. І ви знаєте, пане Айдер, мене дивує дуже та ситуація, коли говорять про свободу слова на цих телеканалах. О, да. Мені гостьові редактори телефонують і, вибачаючись, повідомляють, ну ви в чорних списках, пане Дмитре, ви ж розумієте, ми не можемо вас запросити, бо є певна редакційна політика. Так, шановні, ви або дотримуєтесь журналістської етики і певних стандартів роботи і дозволяєте, власне, опонувати в ваших телеканалах іншій стороні, або тоді взагалі не розповідайте про свободу слова. От про це теж треба говорити, пане Айдер. Коли говорять про... Звісно. Так. Так, пане Дмитро, а як ви вважаєте... Да, почему? Вот вы говорили, сейчас мы говорили про последовательность политики. Вот почему все-таки этой последовательности нет? С одной стороны, да, закрывают вот эти пропагандистские телеканалы, а с другой стороны, перекрывают финансирование единственному крымско-татарскому телеканалу, который вещает на оккупированный полуостров, перекрывают «Голос Крыма» и еще с другой стороны вообще инициируют крымскую платформу по деоккупации полуострова. Вот как вот эти вещи вообще можно совмещать? И в связи с чем такая вот несистемная и непоследовательная політика? Юрсум, навпаки, тут йдеться про системну роботу. Зачищають, власне, політичних опонентів, як з одного політичного краю, так і відповідно і з іншого. Тому мене не дивує, чому, власне, і у вас проблема з фінансуванням, і стоїть питання заборони тих проросійських телеканалів. Але мене дивує те, що вони поставили це питання на одні фактично терези. Оце мене непокоїть. Йде системна робота, по великому рахунку. І давайте казати, що на другому році, власне, свого президентства пан Зеленський не випадково прийняв рішення щодо заборони тих телеканалів. Що передумови які були? Оприлюднення рейтингів. Юрсум, оприлюднення рейтингів, де, власне, показували останній рейтинг МІС, який показував різке зростання симпатії ОПЗЖ і безпосередня Бойка. І тоді постало питання, що, вибачте, це вже загроза для планів щодо другого президентського терміну Зеленського. Як на мій погляд, це, власне, намагання зберегти
повноваження президентські, продовжити їх на другу каденцію. Відповідно, знизити інформаційний вплив, чи то, скажімо, наявність політичних опонентів, доступу до ЗМІ, в тому числі перекривши фінансування вашому телеканалу. Пане Дмитро, а як ви вважаєте, вот у нас в эфире был Роман Бессмертный, экс-представитель в трехсторонней контактной группе в Минске, в политической подгруппе, и он говорил, что, возможно, была некая договоренность в рамках ТКГ по как раз закрытию, возможному закрытию телеканала АТР. Вот вы допускаете такой вариант, что вот была, возможно, какая-то некая договоренность о закрытии телеканала в обмен на что-то, ну или, возможно, какие-то другие были вопросы, и АТР стал таким предметом торга? Допускаю, Гюльсум, абсолютно допускаю. Тим більше давайте подивимося, що немає чіткої інформаційної політики щодо деокупації тих територій. Як Криму, так і відповідно окупованих районів Луганських, Донецьких областей. Причому її немає заради справедливості, скажімо, всі 7 років. Поясніть мені, Гюльсум, чому, наприклад, в тому ж самому звільненому Слов'янську побудували телевізійну вежу, яка нижче за попередню, списали гроші, але яка не накриває своїм сигналом окуповані території. Чому на 7-му році війни немає чіткої програми щодо інформаційного мовлення на окупованій території? Головне, чому немає сигналу? Як ви вважаєте, чому, власне, АТР є єдиним телеканалом, який мовить на територію анексованого Криму? В Україні немає грошей? Є гроші. Але інше питання, що, напевно, є певні політичні домовленості, що Україна не дає сигнал, не доносить інформації, не бореться за, в першу чергу, уми тих людей, які залишилися на окупованих територіях. Тому я вірю в ті можливі сценарії, тим більше, що Роман Петрович, це людина дуже авторитетна для мене, і відповідно, якщо він озвучив подібні сценарії, я їх не відкидаю абсолютно. Просто це випливає з таких чисто за логікою, так? Да, я просто не бачу логіки. Ви ж сказали, що ми мовимо там на Крим, але ж ми через супутники, ми ж мовимо і на Ордло, і взагалі на весь світ. Ми такий мост з рухом в дві сторони, так? Так, абсолютно, Айдера. Але давайте знов-таки згадаємо, що в принципі саме позиція представників кримсько-татарського меджлісу заважає, наприклад, в реалізації тих самих суто економічних планів щодо розділу вилови риби в акваторії Азовського моря. Власне, принципова позиція саме представників кримсько-татарського меджлісу не дозволила продовжити, пролонгувати ті договори, які, давайте відверто казати, свідчили про наявність певних домовленостей з країною-окупантом. Чи заважаєте ви їм, чи не заважаєте? Відповідь очевидна, правильно. І тим більше, маючи певну інформаційну підтримку в якості телеканалу, ви можете доносити правдиву інформацію про наявність і певних домовленостей в суто економічній площині в питанні деокупації. Тому і прийнято подібне рішення. Давайте будемо тиснути через момент позбавлення фінансування телеканалу, щоб зробити вас більш рукопотиснутими, щоб вивести вас з орбіти критики нині правлячому режиму. Як на мене, відповідь очевидна. Ви знаєте, ми ж, пане Дмитре, ми ж не ставимо собі за мету ось сидіти тут і цілодобово критикувати режим, як ви кажете, тому що в нас є напрямок, це Крим. І якщо там є кримська платформа Зеленського, ми її підтримуємо. Ми ж не божевільні, щоб там заважати чи заперечувати необхідність такої платформи. Але ж просто ми вимагаємо чесності і цілісності. Тобто, якщо ми воюємо, як я розумію, воюємо ми повною мірою, так? Ми не напів війська інформаційні такі, Ми кажемо всю правду, а ми не можемо частково казати правду. Може це не подобається комусь, я не знаю. Абсолютно, пане Андре. І мені зрозуміла ваша позиція. Ви відстоюєте позиції щодо, власне, повернення території анексованого Криму. Я відстоюю позиції щодо повернення території окупованих районів Луганських, Донецьких областей. Ви знаєте, дуже дивно, але у мене виділені акаунти Facebook. Знаєте, як пояснили?
це є критика діючої влади. Так поясніть мені, якщо я, власне, даю свою точку зору щодо питань, пов'язаних з деокупацією тих територій, доношу правдиву інформацію, більше того, інформацію, якою користаються українські спецслужби, то чи варто, власне, здійснювати на мене інформаційний тиск? Пане Айдар, ви відповіли на своє запитання. Напевно, владі дуже незручно, коли задають питання на кшталт того, поясніть мені, а які наступні кроки повернення тих територій? А відповіді немає. Поясніть нам, будь ласка, чи є у вас взагалі алгоритм дії щодо інформаційної політики, боротьби за наших співгромадян, які залишилися на тих територіях? Знову відповіді немає. А коли немає відповіді, але лунають якийсь позитив і конструктив у вигляді тих самих програм, які ви доносите, тієї інформації, яку я доношу, тоді вмикається репресивний апарат, причому на повну потужність. І тут же треба казати, що немає різниці між кримсько-татарським телеканалом чи Дмитром Снігирьовим, який очолює громадську ініціативу «Права справа». Нас розглядають з вами як, власне, політичних опонентів. Хоча ми опонуємо не до діючої влади, ми опонуємо до її бездіяльності. Ну, дякую вам за вашу думку, пане Дмитре. И еще один вопрос по поводу крымской платформы, которую мы упоминали уже несколько раз. Вот все же, как вы думаете, в каком формате крымская платформа, она будет эффективной? Насколько вот создание ее сейчас, оно своевременно, нужно, и к чему оно может, собственно, какие вопросы оно может решать? Дякую за запитання. Власне, на мій погляд, Кримська платформа – це знов дискусійний майданчик. Погодьтеся, якщо немає чіткого бачення деокупації Криму, його повернення, інформаційного, військового, політичного, економічного, то всі подібні майданчики створюються заради імітації бурхливої діяльності. Ми завжди можемо, не ми з вами, а власне представники влади, сказати, от існує кримський майданчик, правильно? Ми користуємося підтримкою певної частини, там, ну я не знаю, європейського політикуму, але далі ж, Вільсун, покажіть нам, будь ласка, план деокупації, який буде включені от ті перелічені мною пункти. Оце і буде чітка відповідь. Чи готовий уряд України розмовляти на міжнародній арені щодо повернення анексованого Криму? Чи готові ми розмовляти щодо надання вам права національної автономії? Задавайте незручні питання. Влада цього боїться. От коли будуть відповіді, тоді ми зможемо говорити про те, що кримський майданчик створений не як дискутивна платформа для імітації бурхливої діяльності, а власне як перший крок щодо повернення тих територій. Ну так, знаєте, трохи нелогічно, коли ми свій шлях у своїй країні не проходимо, причому так вперто не хочемо робити навіть кроків таких, як визнання кримських татар корінним народом, про що зауважив там в своїй постанові про асоціацію Європейський парламент того тижня, і також про підтримку АТР чітку, просто яку він вказав просто простими словами. Да? Ми цей домашній шлях не виконуємо, не проходимо. І що ми будемо вимагати з наших партнерів? Вони нам скажуть, слухайте, ну ми раді, звісно, там поспілкуватися про Крим, але про що казати? Ви ж свого не робите, і все. Абсолютно, пане Айдаре. І тим більше, поясніть мені, якщо раз по разу виникають питання, чи варто відновлювати водопостачання, енергопостачання на території Криму. Якщо існують вже названі мною проблеми існування міждержавного договору про експлуатування вилову риби, якщо наразі не денонсовано договір 2003 року, який забороняє прохід іноземних суден, мається на увазі військових, Керченською протокою. От я, наприклад, американський дипломат, а ви представник українського уряду. Ви виходите до мене і апелюєте щодо надання допомоги в вирішенні питання повернення території. І перше, що я питаю, чому не зроблені ці кроки? Відповіді нуль. Чим ми можемо аргументувати? Та нічим. От тому, власне, і створюють от подібні майданчики на кшталт Кримської платформи, які будуть бурхливо імітувати якусь хоча б дипломатичну діяльність.
І тому саме усунутий від посади вже згаданий вами Роман Безсмертний з перемовин в трьохсторонній контактній групі. Як на мене, це один з найдосвідченіших українських дипломатів, який мав чітку державницьку позицію і чітко її відстоював в рамках трьохсторонньої контактної групи. А чи задіяні наразі такі патріоти в питаннях повернення окупованих територій? Абсолютно ні. Чому ми розкидаємося таким генофондом? Власне, людьми, які мають своє бачення і мають хоча б елементарний алгоритм дій. Дякуємо дуже, пане Дмитро. Дмитро Снегирьов був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт. Ну а поки ми ждемо підключення народного депутата України фракции «Голос» Ярослава Юрчишина, который должен подключиться к нам в эфир. Ну что у нас еще по новостям? Сегодня, знаешь, Айдар, появилась такая новость, что Европейский Союз готовит новые санкции из-за Алексея Навального. Об этом сообщил журналист Рикард Йосвик. По его словам, сейчас можно ждать определенной политической договоренности по этому поводу с тем, что официальное одобрение санкционных мер будет, вероятно, на заседании Европейского совета в марте месяце. Давай послушаем его цитату. Європейський Союз готує рішення про санкції через порушення прав людини у зв'язку з ув'язненням у Росії опозиційного діяча Олексія Навального, але не встигне підготувати їх до розгляду на засідання Ради ЄС у форматі міністрів закордонних справ 22 лютого. К нам сейчас подключился народный депутат України, фракция «Голос» Ярослав Юрчишин. Пане Ярослав, вітаємо вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Пане Ярослава, сегодня ваши коллеги, вы обратились в международные институты с призывом осудить российскую аннексию Крыма, нарушение прав человека на полуострове, усилить санкционное давление на Россию из-за нарушения прав и милитаризации полуострова и так далее. Вот какую реакцию вы ожидаете от этих международных институций, к которым вы обратились? Насправді ключовим було вибити на реакцію міжнародних інститутів, а більше зафіксувати позицію українського парламенту. І дуже прикро, що фактично необхідно було кілька років для того, щоб політично український парламент засудив анексію, політично звернувся до міжнародних інституцій, відреагував, ну і зокрема на останні події, такі як вибори на території Криму до Думу Російської Федерації, які суперечать всім міжнародним законам. В цьому плані Україна напевно десь навіть відстає від Російського Союзу. Ми знаємо дуже багато санкцій європейських прив'язаних власне до сприяння окупації Криму. Україна, український парламент фактично зараз десь вирівняв ситуацію. Ну і, звісно, ключовий запит – це те, що санкції не можуть бути статичними, бо особливо економічні санкції, вони адаптуються. Тобто, якщо, напевно, компанії чи певні активи обмежили, то її власники намагаються перевести активи в інші юридичні площини, в інші юрисдикції, а відтак потрібно оперативно реагувати і посилювати санкційний тиск. Лише так, з одного боку, виконанням домашнього завдання з боку України, з іншого боку, міжнародним тиском можна дотиснути сприятливих умов до створення умов деоккупації Криму. Европарламент, к которому, в частности, сегодня обратились народные депутаты, на прошлой неделе призвал решить проблемы АТР, призвал власти Украины решить проблемы с финансированием телеканала АТР. Об этом говорится в докладе выполнения соглашения об ассоциации Украины с Европейским Союзом. Вот как вы думаете, вот это домашнее задание сегодня власти Украины, сейчас правительство Украины готово выполнять? Це консультації, які зараз активно проводяться з Міністерством культури, власне, в яких активно бере участь, яку має представництво голосу Рустем Умєров, інші представники кримсько-татарського народу в Верховній Раді, це дають перспективу те, що питання буде вирішено. Насправді влада
в обличчі міністра, обличчя міністерства гарантує резервування коштів необхідних для діяльності каналу. Є технічні моменти, які потрібні виконати для того, щоб отримати державні кошти. Ну, зокрема, процес конкурсної процедури. Але я думаю, що це питання технічне, і влада має проявити більшу активність у їх вирішенні. Нам важливо продемонструвати, що Україна цікавиться тим, щоб в наших земляків татар, тих, які і переїхали на територію України материкової, тих, які залишилися на території Криму, є можливість вільно висловлювати свою позицію, зокрема завдяки існуванню власне кримсько-татарського каналу АТР. Технічні моменти треба вирішувати просто максимально швидко. Кошти бюджетовані, кошти на це, як каже Міністерство профільне, Міністерство фінансів, в принципі є. Організаційні питання потрібно оперативно вирішувати, щоб не створювати, власне, таких прецедентів, щоб до нас зверталися представники Європарламенту, ніби ми не в стані вирішити наші домашні завдання, створити нормальне мовлення для, зокрема, і спрямоване на, власне, Крим, про Крим і освітлює, власне, проблематика, яку висвітлює канал АТР. Тут, якби є велике напрацювання те, що це питання взагалі затягнулося, що ми зараз з вами вже в лютому місяці так говоримо про це питання, яке треба було вирішити ще на початку року. Дуже сподіваюся, що тут буде рух з двох сторін, в першу чергу від влади, але так само керівництво і власники каналу зможуть знайти ті аргументи, щоб дозволило фінансувати на належному рівні. Ярославе, це Айдер Мождабаєв. Я вітаю. Я хочу зробити зауваження. Може бути, ти читав 60-ту статтю цієї резолюції Європарламенту, яка має назву «Угода про асоціацію ЄС з Україною». І щодо телеканалу АТР, там дуже чітко все сказано. Гульсум Ханим трохи інакше висловилася, але там вони не занепокоєні, не турбуються. Вони прямо написали, що Європарламент наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР. І запропонувала, увага, стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. Тут крапка. Тобто я про що? Ми бачимо, що міністерство це, воно не може чи не хоче створювати цей стабільний механізм фінансової і технічної підтримки. Вони займаються якоюсь грою. Я не знаю навіщо, але це просто факт. Так? І за фактом допомога припинена нам. Може бути, це вже і не, якщо такий ступор є, може це вже справа не тільки якби про уряду, а от ось до вас звертаються парламентарі європейські. Може бути, нарешті треба зібратися зацікавленим депутатам з різних фракцій і просто зробити такий собі закон про кримськотатарське мовлення, про телеканал АТР, про дитячий канал Ляле, про радіо Майдан, таку вести системну на законодавчому рівні стабільну підтримку, щоб кожного року не виникало одної той же ситуації, коли якісь чиновники вважають, що треба трохи нас потрясти, щоб ми там майже зникли, а потім відроджувалися, да, як ми зараз робимо, а потім знову, щоб там придушити нас. Просто ці качелі, вибачте, качелі, просто забув українською це слово, вони якось не відповідають цим вимогам європейським, які кажуть нам депутати про стабільний механізм підтримки. Дуже дякую за уточнення. Нас прикро, що нам європейські парламентарі мають про це говорити. Так? Це завдання держави Україна – створити справді стабільну систему для фінансових та організаційних, для забезпечення мовлення для кримськотатарського народу.
От, я не думаю, що тут коректно там в законах приписувати назви каналів, вони можуть мінятися і тому подібне. Але сама процедура має бути однозначно забезпечена. Як мінімум до моменту, не лише до окупації, а до моменту, поки канали мовлення не повернуться в український Крим і не зможуть існувати в принципі вже без державної підтримки. Так? Тобто держава України справді відповідальна за те, що частина її території окупована, і для забезпечення прав того населення, яке зараз проживає на окупованій території чи вимушено переселене, мають створюватися спеціальні умови, це логічно. Чи можна це вирішувати тільки рішеннями уряду, як ми бачимо, напевно, ні, оскільки ми там фактично щороку говоримо про цю тематику. Чи потрібно окремий закон? Можливо, так, але я тут дуже сподіваюся на проактивну позицію фактично кримсько-татарської групи в парламенті, Мустафа Джемілєв. Слухайте, Ярославе, ну хіба це проблема виключно кримських татар? Ось і так часто кажуть, да, це ви маєте, а ми не на Україну чи працюємо? Ну як так? Ну дивись, я погоджуюся з тим, що це далеко не проблема кримських татар. Це навпаки не проблема точно кримських татар, це проблема України. Але щоб не було дискусії про те, що все відбувається не так, що це не погоджено зокрема з Меджлісом. Так, ми маємо орган самоврядування, який представляє кримсько-татарський народ. І в даному випадку справді в цю групу ці прави 100% мають відповідь не лише представники кримсько-татарського народу. А всі зацікавлені, я думаю, таких парламентів буде достатньо. Тобто на розробку цього законопроекту, я думаю, підписи ми знайдемо, якщо не конституційної більшості, то точно на великій кількості депутатів. Але, власне, проактивна позиція пропозиція цього законопроекту, логічно, щоб вона не відбувалася, це стандартні європейські правила, ніщо для нас без нас. Так? Тобто без ініціативи кримчан, як вони бачаться, без ініціативи, власне, в ширшому розумінні кримчан, але в тому числі і татар, це було б неправильно. Тому з тобою, що це не має бути виключна ініціатива, власне, кримсько-татарської групи, але вона точно має бути активним учасником цього процесу. І так, один з варіантів можливий, це закон про мовлення на окупованій території, де чітко прописані механізми підтримки такого мовлення. Тому, насправді, зараз тактичне завдання – це вирішити питання забезпечення діяльності АТР в найближчому часі, так? І тут, насправді, на розробку, на прийняття закону, особливо, щоб він не був там суто номінальним, щоб він був забезпечений, неякісно працював, певний період часу потрібно. Тому цей період часу треба тактичне рішення, а на стратегічному рішенні, ймовірно, потрібно і закон, яким вже треба починати працювати, особливо зважаючи на те, що це проблема, яка Україну зображає в негативному світлі вже і назовні. Це тут я погоджуюсь 100%. Дякуємо дуже, пане Ярославе. Чохсагол, у нас Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. Ну, а мы вынуждены попрощаться с вами ненадолго. Далее эфир телеканала АТР будет продолжать программа «Заман», информационная программа «Заман». Смотрите, не пропустите. не пропустите и не забывайте подписываться на нас в YouTube. И если вы считаете важным деятельно помогать телеканалу АТР жить, работать, бороться за Крым, и вы можете внести личный вклад в это дело, то подписывайтесь на Patreon АТР. Будьте с нами в одном строю настоящих борцов за Крым, не только созерцателей. Куршкевич.